без приглашення. Наташ, а що сюди прийшла? А що ти стесняєшся? А що тренер не в курсі? Якісь нові ребята тут? Завтра змагання, сили не тратьте на змагання. А чого ти не предупредила? У мене на рахунку більше. А в мене є? Що? Треба поздороватися? Ой. Опа, бачиш? Да. В атлеті поки не поздороваєшся з всіма. Як я знаю? Я не знаю, як. Одною рукою держи. Да. О! А, шорти! А по шортах я був правий в тенісному залі Вадовський. Шорти здали. Оце можуть, якщо не поздоровуєшся в атлеті, і по морді дати таку, блядь. Похуй, не нюхайся. Ой, спасибо, там мастер ти не мастер, а по морді можеш получити. Ну там, в цьому. Друзі. Да, спасибо, ребята. А що, ви вже почали? Да, мені вже скоро надо. А що ти робиш? Вже зробила, тепер 45. А, без мене робила? Не хоче здоров. О, здоров, Лавренюк. Поганий з тебе оператор. Учись в мене знімати. Давай. Це бивша податкова міліція. Зараз безробітний. Юра, все. Жим ногами осталось робити. Да, добрий день, хлопці. Да. Ой, як я мимо міг пройти? О, хто це тут? Ого. Бля. Так, добрий день. Добрий день. Ага. Що? Список. Прокуратура. Ясно. Що?